Добрый вечер. В эфире телеканала АТР, телемарафон Save АТР, который продолжается с 1 февраля. Сегодня во время прайма обычно, все программы у нас немножко необычные в последнее время. И сегодня я очень рад, что мне доведется лично познакомиться с человеком, о котором я много слышал, а вы его все, конечно, знаете, а я лично и не знаком, что вообще удивительно, потому что она моя коллега, но это коллега, которая живет не в Украине, а в Соединенных Штатах Америки. И ее зовут Мирослава Гонгадзе, это продюсер украинской службы «Голоса Америки». Здравствуйте, Мирослава. Вітаю. Вітаю. Я також про вас дуже багато чула, але ми не знайомі. Дуже дивно, що ми не знайомі. Да, Познайомимося в Києві, я сподіваюся. Есть планы приехать? Звичайно, звичайно. Прилітаю вже зовсім скоро. Наступного тижня буду у вас. Супер. Тогда все. Тогда мы потом контактами обменяемся и обязательно увидимся, потому что очень интересно, хотел с вами поговорить давно. Вот и тут такая припала история. Я зашел у нас, чтобы вы понимали, это не совсем какое-то там интервью, это просто такая человеческая болтология. Вот про все. И я увидел ваш пост буквально там несколько дней назад, 23 числа. Вот, про вас и ваших дочек, про ваше 20-летие на Вашингтонщине, скажем так. 20 лет ровно прошло, и я так задумался, что, в принципе, чем-то это похоже. Вот то, что у вас как бы две жизни, да, одна в Украине, а другая половина в Америке, это чем-то похоже, тоже, у меня по-другому. Я вот живу 5 лет в Украине, до этого прожил в России много лет, но это совершенно разные жизни, вообще разные, да. Это вот такая жизнь, переломная пополам. Скажите, вот насколько отличается тот период жизни, который вы здесь прожили, и с тем, что там, и это действительно две разные жизни, или это вот как вы это оцениваете? Как человек меня интересует просто. Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що більше часу свого свідомого життя я все ж таки прожила тут, у Сполучених Штатах. Хоча до 30 років, до 29 років я жила в Україні. І насправді почувала себе більш-менш комфортно там. Я була достатньо успішною людиною, у нас мала багато різної роботи, в принципі, і будувала свою кар'єру. Ну і якщо б не сталося те, що сталося, вся ця трагедія з Георгієм, то я переконана, що я б залишалася в Україні. І лише те, що треба було насправді врятувати себе заради того, щоб врятувати дітей і фізично, і психологічно, я була вимушена просто поїхати. І насправді я завжди думала, коли я ще була в Україні, мені казали, залишайся, тому що тут у тебе перспективи, ти будеш там займатися, все зміниться, там через 5 років все абсолютно зміниться в політичному середовищі. Я була керівником політичної прес-служби політичної партії, працювала в медіа. І мені казали, не їдь, тому що ти все втратиш, ти випадеш з системи, ти випадеш зі всього. І дуже не рекомендували. Ну, люди, які були поряд. А в мене була інша мотивація. Я кажу, мені треба було себе просто зберегти, врятувати. І я не послухалась. Я вирішила, що буду їхати. І мушу вам сказати, відповідь на ваше таке глобальне запитання, що я поза Україною живу вже 20 років, а в Україна живе абсолютно тими самими парадигмами, з яких я виїжджала 20 років назад. І це насправді досить сумно. Звичайно, що є прогрес, є якесь будування, але весь час таке відчуття, що відбувається один крок вперед, 2 кроки назад, і ми топчемося на одному місці, і Україна рухається по колу безкінечно, і розірвати оцей безкінечне коло, цю спіраль, таке враження, що ніхто на цей момент не здатний. Но вы в таком интересном положении находитесь. Вы ведете новости про Украину, для Украины, про мир. Там понятно, что это американские новости. Но вы как бы одной ногой все равно остались в Украине. Вы же, вот как вы живете? Вы живете в американской политике или в украинской политике? Или как у вас это получается все?
Це насправді гарне запитання, тому що я весь час кажу, що в мене таке відчуття, що я стою на берегах, на двох берегах одної річки. І тому що насправді інформаційно я живу в Україні, продовжую жити в Україні. Звичайно, що на мене має вплив тут суспільство і політичні аспекти, і дискурс. Але інформаційно я працюю для України, для українського глядача. І ви знаєте, мене часто запитують, от що б ти хотіла робити. Мені здається, що я роблю те, що хочу, саме тому, що мені саме цікаво працювати для українського глядача. Я мала пропозиції працювати на американському телебаченні, але мені цей глядач американський не цікавий. Мені нема чого його навчити, мені нема чого йому розповісти. Вони і так перенасичені інформацією і всіми іншими речами. А от те, що я можу принести і донести українському глядачу, мені цікаво. І тому я турбуюся насправді про те, щоб саме український глядач там робив якісь усвідомлені рішення, розумів, що відбувається, тому що я бачу, наскільки складно, яке таке не структуроване українське інформаційне середовище. В Україні взагалі люди роблять висновки не з фактів, не з конкретних подій, а з своїх уявлень про ці факти. І оце нашарування цих всяких різних уявлень, міфів, воно насправді дуже шкодить, тому що ні уряд, ні посадовці, ні парламентарі, ні просто прості громадяни не можуть ухвалювати якихось свідомих рішень, базованих на фактах и чіткій, конкретній інформації. Вот как раз про взгляд на украинскую журналистику со стороны, с другого берега океана, я хотел бы поговорить более подробно. Единственное, хотел бы один маленький вопрос задать. А дочки совсем американки, да? Они же фактически выросли в той стране полностью. Ну так, доньки виросли тут, їм було 3 роки, коли ми приїхали. Вони читають, розмовляють українською не так добре, як би хотілося. Тобто вести там якусь інтелектуальну дискусію українською мовою їм складно. Але вони стежать за українським політичним середовищем, вони пишуть статті про це. Одна з моїх доньок працює в такій компанії великій інформаційній, називається Axios. Я думаю, що ви, напевно, чули. Останнє інтерв'ю з президентом Зеленським саме проводив один з журналістів Axios. От моя донька працює з ним близько і з багатьма іншими, бо вона працює в піарі цієї компанії. Інша жила в Лондоні, 4 роки вчилася там, і після закінчення університету вона повернулася, і вона зараз буде працювати тут, теж спочатку в політичному інституті, а потім, можливо, для американського уряду. Отже, але вона так само дуже цікавиться українськими питаннями, вона постійно стежить за тим, що відбувається, коментує дуже часто, пише статті також, opinion pieces. Тобто вони американки, але вони українки в Америці, так вони себе називають, тобто українські американці. Это очень круто. Я хотел спросить про их мечту. Ну, наверное, смысла нет уже. Понятно, что они все равно пойдут по вашим стопам, по стопам отца, так или иначе, да? Чем бы ни занимались, будет касаться медиа в любом случае, наверное. Не обов'язково. Насправді, тобто вони займаються медіа, але одна з моїх доньок більше цікава, вона хотіла би займатися чимось таким. Тобто вона має освіту в мистецтві, в історії мистецтва, і вона, в принципі, хотіла би займатися музейним мистецтвом, але так склалося, що вона так само має освіту в піарі, і вона знайшла роботу саме в медійній структурі, але це така структура на зламі медіа і технології, і зараз їй це цікаво, тому що це велике майбутнє. Вони творять певні тренди в журналістиці, і це дуже шикарний досвід. Інша моя донька, вона цікавиться соціальними питаннями більше, і це не медіа, вона займається оцінкою ефективності проєктів, або так званий fact-based evaluation and research. Тобто вона робить дослідження, базовані на фактах. Вона працювала для King's College в Британії,
коли вчилася, була студентом, і зараз от буде робити схожу роботу для, можливо, сподіваємося, для Міністерства охорони здоров'я і людських ресурсів тут у Сполучених Штатах. Ну, я могу вас только поздравить, что у вас такие целеустремленные дети, и совершенно ясно, что... Нет, я вот вашу мотивацию уехать, что бы вам ни говорили, тогда я сразу ну, это понять легко, да, и то, что дети выросли в безопасности и реализовали уже реализовывают свои мечты, это огромная, конечно, ваша заслуга. Я думаю, что вы не просто так там пришли и карьеру сделали, это тоже, знаете, в Америке даже, это же государственные СМИ, тем более американский «Голос Америки», да, это очень, на самом деле, тяжело, и тем более для человека с 2 детьми, переехавшего, просто вот так взявшего, переехавшего. Это очень круто, у вас интересная судьба, и вообще вы, на мой взгляд, такой медиапосол, что ли, Украины. То есть обычные послы меняются, вот сейчас новый посол приехал, а вы остаетесь. Вы, мне кажется, там просто встречаете где-то в аэропорту и говорите, вот проходите сюда, вот здесь у вас, значит, кабинет, здесь у вас вот это. Вот. Ви знаєте, я нещодавно бачилася з новим послом Оксаною Маркаровою, і я кажу: Оксаночка, я вже стількох вас пережила тут насправді. І можу вам розказати, що якісне, що неякісне, що ефективне, що неефективне. Працюю, звичайно, зі всіма українськими послами. Так, я такий неформальний посол, можна сказати, України у Вашингтоні. І насправді вже давно. І насправді в Вашингтоні дуже важливо творити, ну, довіра тут дуже принципово важлива. І насправді, коли ти маєш цю довіру, коли тебе слухають, коли тобі довіряють, твоїй думці довіряють, це дуже важливо і цінно. Тому я намагаюся робити все для того, щоб якісь інтереси України тут просунути, і щоб тут краще люди розуміли, що таке Україна, що там відбувається. Тобто частина того, що я тут роблю, це ще стосується такої роботи, не лише того, що я працюю для українського глядача і слухача в Україні. Вот вы сказали, Мирослава, что, к сожалению, мало что, ну, в общем, дежавю постоянно возникает, да, в украинской политике, что, в принципе, наверное, правду говорят, что до сих пор, по большому счету, Украина кучмовская, как это не ужасно звучит, да? З олігархами. Ну, ви хочете, щоб я це прокоментувала? Я скажу вам, що насправді так. І Україна живе на фундаменті, який збудував президент Кучма. Так, ця олігархічна система збудована з 94-го там і так далі року, коли зрослися капітали з політикою, і оця вона така нездоровий будинок такий збудований, в який ми всі, тобто всі українці живуть. І тут питання, реально немає людини, яка могла би це якимось чином розбити, цей замкнуте коло, тому що олігархи заробляють гроші, впливають на політику, впливають на медіа, люди слухають медіа, на які впливають олігархи, які визначають тобто захищають свої власні політичні і економічні інтереси через ці медіа. Таким чином парламентарі ухвалюють рішення, які захищають ті ж самі інтереси, і у нас залишаються ці 5 головних олігархів, які не сходять і яким чином вирішити цю проблему. Я думаю, що рішення для цього є. Однозначно воно є. Питання тільки немає, як на мене, політичної волі для того, щоб зламати цю систему. І якщо ми сподівалися, що такою людиною стане президент Порошенко, і, в принципі, якісь речі йому вдалося зробити, там, консолідувати людей і так далі. Тобто якісь речі треба віддати належне. Але коли ти починаєш жити в цій системі, я розумію, що система тебе захоплює, і якщо немає справді політичної волі і жертовності, я б сказала, по відношенню до України, і готовності пожертвувати своїми грошима, своїм інтелектом, всім, що в тебе є заради оцієї великої цілі, то тебе система просто з'їдає. І те саме зараз ми бачимо, починає відбуватися з
з президентом Зеленським також. Вибачте, у мене зараз сідає телефон, я мушу його підключити. Давайте ви включайтеся, мене заберіть з екрану, я включу телефон і ми далі продовжимо. Домовилась. Я пока рекламную паузу тут сделаю такую. Ну, в каком плане рекламную? Я благодарю вас, зрителей нашего канала, за то, как вы нас поддерживаете. У нас растут подписки и в Ютубе, и везде. Как раз в период этого нашего телемарафона Save ATR растут подписки на Патреоне. Подписывайтесь на наш Патреон. Это очень важно и правильно в трудный момент помочь своему каналу, который вы смотрите, где бы вы его ни смотрели. Это очень удобная платформа. Patreon, живя и в Канаде, и в Америке, и в Турции, не знаю, там в Румынии, в Германии, даже в Мордоре можно подписываться на наш канал и помогать. Дело, как говорится, дело святое. Вот Мирослава вернулась к нам с новой зарядкой, с новой энергией. У вас же утро сейчас, да? Вы такая, только что проснувшись, как будто. Нет? Ні, у нас вже обід. Точно. І я вже зробила стільки справ, що... Значит, вы по жизни такая энергичная просто, я же вас не знал. Вот. Так, є в мене трошки забагато енергії. Ну, это здорово. Я хотел спросить вот что, про журналистику. Вот я так анализировал, я в детстве интересовался американской журналистикой серьезно, да, я даже хотел стать, ну, там, юриспруденцией журналистской заниматься, там, вот американский закон изучал, там, поправки всякие, читал статьи умные, но практически с американской журналистикой я не сталкивался. Ну, друзья там знакомые были, но в этой среде я не жил, в информационной, да. В Америке был один раз, и не по этим делам. Вот. Так получилось, что вы оказались, вот, вы смотрите на эту американскую журналистику, живете, как бы, пусть не совсем в ней, потому что вы работаете на госмедиа, а внутри Америки госмедиа нет, но это отдельная система, своя американская. Но все-таки вот у меня такое возникло ощущение, что победа Байдена, ну, то есть, скажем, даже поражение Трампа, да, это во многом труд американской журналистики, вот этой серьезной, которая фактами била вот эту скалу, да, показывая, что там он солгал, здесь он не так сделал. Конечно, и за Трампа были голоса, но все-таки американской, вот этой великой американской прессе удалось переубедить колеблющихся американцев, что второй срок этого президента не нужен, да. Вот, что мне кажется, что журналистика, в принципе, спасла Америку от второго срока Трампа. Так это или нет, как вы думаете? Ви знаєте, можна в якійсь мірі так сказати. Справді, медіа тут справді є четвертою владою. Це однозначно. І не лише якщо говорити про ці президентські вибори, те саме відбувалося завжди. Завжди американські медіа викривали якісь дуже важливі факти, які впливали на політичний процес. Ну, не буду вже банальні речі згадувати, там, наприклад, як Ніксона відставка і так далі. Тобто американські медіа справді дуже ретельні. Звичайно, що є всього багато, є дуже багато інфотейменту, але базові такі глибокі, серйозні видання, вони залишаються дуже впливовими і важливими. І політики зважають на медіа, і якщо оприлюднюється якась інформація в медіа, то вона однозначно, і якщо вона особливо має якісь фактичні речі про, наприклад, питання корупції, то ці скандали вони ведуть до навіть відставок президента. І тому справді, і вона так само дуже якісна, фактична, та, яка якісна і фактична. Знову ж таки, є багато чого різного. Але, наприклад, такі видання, як Washington Post чи New York Times, незважаючи на те, що вони там трошки більш вліво, наприклад, Wall Street Journal, фантастичне видання, яке тримається такої найбільш центральної, виваженої позиції, там різні серйозні телеканали, це дуже вагомий аргумент для суспільства у всіх контекстах. Звичайно, що зараз, як на мене, ми рухаємося трохи більше в суб'єктивізм. Це відбувається, в принципі, через соціальні медіа, які впливають на те, як ми сприймаємо інформацію, чи як ми подаємо інформацію. Те саме відбувається тут. Дуже багато такої, знаєте, говорильні своїх власних думок. Там тут те саме відбувається на CNN чи на Fox News, тобто ми це бачимо.
Але оскільки є велике наповнення інформаційне, і з нього з цих всіх інформаційних ресурсів можна вибрати якісні, яким можна довіряти, які можна слухати. Я прихильник фактичної журналістики. Звичайно, що думки, оцінки мають мати право. Вони мають бути окремими, але для того, щоб і це воно не то, що має бути право, його має бути багато. Але проблема в тому, щоб для того, щоб люди розуміли, що відбувається, людям потрібні факти. Це закон. Без фактів суспільство губиться, суспільство заплутується, суспільство не знає, де правда і де неправда. І суспільство робить неправильний вибір. А це впливає, якщо ми говоримо про демократію, це впливає на, в принципі, вибір керівництва країни, який потім може привести до тих чи інших катаклізмів. Тому фактична журналістика дуже принципово важлива. Існування фактичної журналістики дуже принципово важливо. Вот я хотел от американской журналистики, которая действительно, это как Голливуд, да, тут не с чем сравнивать. Там как бы есть все, там есть традиции, есть эти слои прессы, там по качеству, по popular, там, неважно, это все, американцы, у них все это давно, естественно, сформировалось. А вот что украинская журналистика? Кого вы считаете, или какие-то СМИ, да, которые стоят на уровне там с Америкой, да, по уровню доверия? Стоит ли доверять нашим телеканалам? Как они работают? Как вы это видите со своим американским опытом? Вы смотрите украинское телевидение. Вот это, мне кажется, у нас очень политизированный зритель на ТР, да, где бы он ни жил. Вот объясните, как вы разбираетесь и как вы характеризуете работу украинских СМИ, доверие, недоверие, манипуляции, кто чем занимается? Складне запитання. Складне, тому що я би не хотіла називати якісь конкретні ресурси, чесно. Тому що це не зовсім правильно, оскільки я працюю в цьому середовищі, ми працюємо з багатьма, ми працюємо з 48 каналами в Україні, які подають наші матеріали. Але скажу вам, що я маю багато запитань і претензій до української журналістики. Тому що в кінці кінців розібратися дуже багато, так само, як і в політичному середовищі, так само і в медійному середовищі дуже багато нашарувань і дуже багато такого оціночного багато дуже суб'єктивізму. І люди не розуміють, що відбувається. Наприклад, щоб зрозуміти, що там ті чи інші, якісь, наприклад, я пам'ятаю, була у такий випадок. Я була в Україні в 2008 році, приїхала якраз в серпні місяці, і почалася війна в Грузії. І я намагалася зрозуміти, що насправді відбувається. Тобто ми були там на Західній Україні, дуже далеко, я намагалася включити телевізор і просто зрозуміти, що насправді, що українські медіа про це мені розкажуть. І я вам скажу, що у мене не знайшлося жодного медійного ресурсу, який би мені чітко і зрозуміло, без своєї інтерпретації подав інформацію про те, що відбувається. І в кінці кінців мені довелося включити «Голос Америки» ввечері, тоді ми були на 5-му каналі, і послухати свою 15-хвилинну програму з Вашингтона. І тільки тоді я зрозуміла, що насправді відбувається в Грузії, і хто на кого напав, які причини. Тобто факти, мені не вистачає в Україні фактичної інформації. Тому я особисто не користуюся українськими медійними ресурсами. Я користуюся Радіо Свобода, я користуюся, звичайно, своїми, тому що своїм ресурсом, тому що я його творю, але це не лише тому, що я його творю, тому що ми намагаємося давати фактичну інформацію, максимально фактичну інформацію, максимально багато аналітики. І я дивлюся українські медіа лише для того, щоб подивитися там, які скандали, на що люди звертають увагу. Але не більше. Довіряти, на жаль, я не можу українським медіа. Я, звичайно, в такій привілейованій ситуації, тому що я, в принципі, маю доступ до джерел інформаційних. Тобто мені не треба читати саме медіа, але
от мені, але мені завжди жаль, насправді, і і мені страшно за українського глядача чи читача, тому що я розумію, що в цій каші розібратися надзвичайно складно. Ну, у нас сейчас вот Кива стал ученым, у нас новости общенационального масштаба, да? Так, я це вчора помітила. А как вот такие новости из Америки выглядят, например? Це виглядить якийсь ерзац безкінечний. Тобто це ерзац політика, ерзац наука, ерзац медіа. Це так мені сприймається. Можливо, інші по-іншому на це дивляться. Вот, конечно, все мы выросли на «Голосе Америки», что уж там врать, да? Все в детстве там что-то вертели, какие-то приемники советские, но никто не представляет себе, что такое «Голос Америки», ну, кто там не был, допустим, да? Но очень интересно, что в Америке же нет государственных СМИ внутри страны, они запрещены, но есть СМИ правительства. И вот я помню, каждая передача «Голос Америки» сопровождалась такой фразой, наверное, сейчас так, что, говорят, «Голос Америки», мы отражаем точку зрения правительства Соединенных Штатов, да? Так было в Советском Союзе. Сейчас нет уже? А раньше была такая фраза, я хорошо ее помню. Имеется в виду не правительство как вот конкретного, а в целом правительство, ну, как бы позицию Америки, официальную, раз государственные СМИ. Не зовсім правильно. Вот сейчас вы тогда объясните, да. А как у вас вот это правило работает? Почему, на чем строится доверие вот аудитории? Почему мы должны доверять и можем доверять такому СМИ, как «Голос Америки»? Дивіться, новини можуть бути, наш принцип такий: новини можуть бути хорошими чи поганими, ми кажемо вам правду. Ми не представляємо позицію Сполучених Штатів Америки. У нас є спеціальна частина, яка називається Editorial Web Page, де ми даємо, але вона відсторонена від новинної стрічки, де ми даємо позицію Сполучених Штатів Америки. Вона абсолютно окремо, вона не має жодного відношення до нашої інформаційної подачі. У нас існує так званий firewall, тобто жоден урядовець чи будь-який керівник держави не має права впливати на нашу інформаційну політику і казати нам, як нам висвітлювати ті чи інші події. Єдине, що від нас вимагають і що є принциповим для нашої роботи, це подавати різні точки зору. Тобто, що мається на увазі? Точки зору, які присутні в американському суспільстві. Якщо ми там є праві, є ліві, є ультраправі, є ультраліві, наше головне завдання, щоб всі ці голоси були присутні в нашому інформаційному ефірі. Що мається на увазі? Щоб представити суспільство американське, яке воно є в реальності, щоб не представляти лише одну політичну силу. Тому що зрозуміло, що коли обираються керівники держави, то вони представляють ту чи іншу політичну силу. От, наприклад, простий приклад, там останній тиждень. У нас дуже багато було позицій американського уряду по Україні, зрозуміло, через агресію російську, і ми дуже багато подавали. Але, наприклад, і ми знаємо, що є двопартійна підтримка України в американському конгресі, але ми знову ж таки дуже намагалися. Ми брали інтерв'ю в багатьох законодавців американських, і ми намагалися балансувати. Тобто ми брали і в республіканців, і в демократів. Це наше завдання. Це єдиний принцип, який ми маємо дотримуватися – баланс. Я понял. Нет, но это абсолютно нормально и правильно. Тем более речь идет о новостях. Мнение у вас отдельно, там правительственные релизы отдельно. Есть такое, вы сама упомянули это слово «доверие». Да? Это ключевой вообще момент, на чем строится, в принципе, нормальное общество. Да? И репутация. Это, в принципе, одно и то же. Репутация вызывает или не вызывает доверие. Вот... Насколько сегодняшний, как по вам, по ощущениям, вы же там действительно всех пережили за 20 лет, и послов, и президентов украинских. Ну, звучит ужасно, да, но да, вы молодая женщина, и тут вот всех пережили. Но так получилось. Вот, что ты поделаешь. Хочу спросить, а есть ли доверие, вот вы ощущаете доверие нынешней новой администрации Байдена в широком смысле слова, ну или в узком, в каком угодно, к украинской администрации, к президенту, к правительству и так далее?
Давайте почнемо з довіри до нас. Я скажу два слова, і потім перейдемо до адміністрації як такої. Значить, можу вам сказати, що нам вдалося не просто зберегти, а й наростити довіру до нашого медійного ресурсу. Я вам скажу, що за опитуваннями 9 з 10 українців довіряють сьогодні «Голосу Америки». Для нас це дуже цінно. І, звичайно, що ми не буває без помилок, але ми дуже цінимо цю довіру і дуже дякуємо глядачам, які звертаються до нас як до інформаційного Так ресурсу. это Мирослава, это высший рейтинг. Выше нету рейтинга в Украине ни у кого, получается. 9 з 10. 9 з 10. Фантастика. І це насправді дуже важливо і дуже приємно. Що стосується адміністрації як такої, насправді зараз ставлення адміністрації до адміністрації в Україні таке обережно насторожене, я б так сказала. Тому що ми знаємо, що відбувалося останні 2 роки. Ми знаємо весь процес імпічменту, який відбувався. Ми знаємо людей, які були задіяні в цьому процесі імпічменту. Ми знаємо, які кулуарні домовленості відбувалися. І тепер президента, якого намагалися підірвати, зокрема деякі люди в Україні, також він є президентом Сполучених Штатів. І це один аспект цього. І зрозуміло, що питання довіри вже, розумієте, українська влада, але це навіть не стосується там сьогоднішнього керівництва країни. Українська влада за ці 20 років так багато разів обманювала не лише український народ, насправді, а і весь світ, що питання довіри, воно зараз дуже відносне. Зараз чекають просто конкретних кроків і оцінюють вже не по словах, а по діях. І тому я б взагалі навіть не піднімала це питання довіри, тому що боюся, що воно досить таке не тривке. І зараз адміністрація дуже чітко пояснює, що сьогодні на порядку денному, але вони весь час кажуть, що, вибачте, це не наше бажання, ті речі чи реформи, які ви маєте зробити. Це бажання українського народу. Ви дали ці обіцянки українському народу. Зробіть те, що ви їм обіцяли. Ми тут взагалі ні при чому. Ми хочемо лише, щоб ви були сильною країною, щоб ми мали якісного, ефективного партнера в регіоні. Як колись сказав президент Байден, коли ще ми з ним їздили до України, там ще відразу після революції, в 2014 році, він казав: допоможіть нам допомогти вам стати на ноги. Допоможіть. І насправді пройшло скільки? 7 років, і чи змінилася ситуація? Ні, вона не змінилася. Ну да, я помню помню то выступление Байдена в Верховной Раде, да, но фактически его можно крутить каждый день в новостях, то есть там ничего практически не изменилось, да. Но я даже не про реформы хочу сказать, Мирослава, а про, ну вот прошли обыски у Руди Джулиани, у адвоката трамповского, да, вы слышали? Я просто прочитал, что вот в Нью-Йорке были обыски на Манхэттене в его офисе, да. То есть вот эти все дела, весь этот мухлёж, куда, как через Украину российские спецслужбы хотели, приплести нашу страну к этому, там, задействовать наших чиновников, депутатов, но по сути агентуру, да, в манипуляции выборами, что является, преступлением в Америке, конечно, против демократии и нацбезопасности, значит, это расследование идет, да. Вот просто мне создается такое ощущение, что американцы немного сейчас боятся общаться с некоторыми представителями нашей власти, думая, что они либо являются на связи, находятся с русскими, либо покрывают кого-то из... эти же все на свободе, против которых санкции ввели американцы. Они же на свободе все. Вони на свободі, тому що вони в Україні, так? Я і говорю про це, да. Звичайно, що Україна має зробити свою домашню роботу в цьому контексті. Американці зробили свою, вони чітко вказали, дали всі докази. Так само і була історія з Манафортом,
коли там вже все дійшло до судового слідства, я стежила за цим судовим процесом 2 тижні. Я була в залі суду, провела 2 тижні, і ті прізвища, і ті факти, які називалися в справі Манафорта, їх можна було просто взяти цю справу і порушити масу кримінальних справ в Україні, якщо б тільки хтось хотів це зробити, насправді. І я була дуже тоді, я пам'ятаю, здивована, що взагалі в Україні навіть не пікнули, ну, типу, ми розповідали про це, але не було ніякого чітких кроків, мається на увазі в юридичній площині. Та ж сама історія і зараз. Вказали там на конкретних людей, на конкретні факти. І що ми бачимо? І ми не бачимо особливих дій з боку української прокуратури. Тут насправді вони дуже ретельні в своїй роботі. Ніхто тобто справа по Джуліані і по інших вона триває і буде тривати, напевно, ще довгий період часу. Тому що в американському суді докази – це дуже вагома річ. Тут є верховенство права, і ти не можеш звинуватити людину, якщо вона може доказати свою невинність. Тому вони збирають ці факти і ці докази дуже ретельно. І логічно було б, якщо б українська влада так само почала займатися цими справами. Але ми маємо цю правоохоронну систему, яку маємо. Но вот вы сказали, что очень часто и постоянно разная украинская власть персонально обманывала западных партнеров и американцев обманывала. Ну, типа, мы самые умные тут, вы нам давайте деньги, а мы тут сами разберемся, да, что с ними делать. Вот. Но американцы же тоже не слепые. И Байден, вы же с ним знакомы, он Украину-то знает, его как бы так вот не разведешь, да. Это человек, который все прекрасно понимает. Вот прошла новость, не знаю, вы слышали, ну, конечно, наверное, слышали по CNN вроде, что Блинкен едет, госсекретарь, в Киев. Это так? Я вам скажу, що офіційно цю інформацію ще на цьому етапі не підтвердили. Ми задали офіційні запити, зробили офіційні запити до державних органів Сполучених Штатів, і ми чекаємо на офіційне підтвердження цієї інформації. Але американські медіа повідомляють про цю інформацію досить активно, що нібито він має бути в Україні наступного тижня. Ну, я тогда спрошу у продюсера СМИ, который имеет наивысший рейтинг в Украине. Нет, я не про содержание визита, я понимаю, что мы ничего не можем знать. Вот просто по ощущениям, опять же, вы же этих людей, вы слышите интонации, вы слышите, видите их реакции. Это мы тут только отдельные фразы хватаем и перевариваем. Это важно быть в атмосфере. Вот способна ли эта администрация, Байден как человек, кроме всего прочего, как политик, и Блинкен как человек, кроме как политик, вот есть ли у них такой характер, да, чтобы прекратить вот эту практику затягивания, обмана, саботажа, там, недоговоренностей, хитростей вот этих вот таких вот постсоветских, да, и сказать, четко определить критерии в отношении Украины и додавить ситуацию. Просто нам нужны пинки извне однозначно. Мы, к сожалению, как литовцы не можем за 3 месяца поменять все законодательство, там, войти в ЕС и так далее, и так далее. Нам обязательно нужен какой-то, к сожалению, вот такой ментор, да, в лице Америки. Слава богу, Байден это не Трамп, которому было, мягко говоря, все равно. Вот способны они как-то выстроить отношения в таком прагматичном духе. Вот мы вам помогаем, но вы делаете обязательно это, и как бы без отговорок, да. Якби Україна була, я б тішилася, якщо б Україна була єдиною країною, в якій є проблеми у світі. Але, на жаль, політики і журналісти з кожної країни запитують абсолютно одне і схоже запитання. Поможіть нам і дайте нам, я не знаю, якісь типу лекала, за якими ми можемо врятувати. У нас связь пропала. Ну ничего, сейчас остановим. У нас остается несколько минут до конца эфира. Сейчас, я надеюсь, Мирослава выйдет на связь снова. Вот. Это, конечно, удивительный человек, который 20 лет прожил в Америке, занимаясь журналистикой. Это колоссальный опыт. Я думаю, что Мирославе нужно, конечно, в Украине лекции читать. Не знаю, заинтересован тут кто-нибудь в лекциях.
по журналистике или нет, правда. Вот. Но вот пока связь пропала с Мирославой. Ну, значит, пока я буду сейчас разговаривать, редакторы мне дадут знать. Но сейчас все-таки нельзя, так надо хотя бы, даже если там перебило звонком, попробуем связаться. Вот. На интересном месте, как говорится. У нас вчера была история подобная, помните? Когда не вчера, да, позавчера была история подобная, когда я хотел задать самый интересный вопрос в конце Франыку Вечерке, советнику политическому Тихановской, и как раз и связь пропала. Не по его вине, многие же даже подумали, что это кто-то там, то ли мы, то ли он специально что-то отключили. Нет, это технический сбой был, и сейчас видим тоже что-то подобное. Вот. Но я как сам журналист скажу, что у меня примерно там по 200 звонков, сообщений в день вот на этот вот несчастный аппарат. В прямом смысле слова, потому что он постоянно его трясет. Да, я могу себе представить, что у Мирославы примерно то же самое. Причем ей звонят и отсюда, и оттуда. Вот, поэтому тут такое дело. Пока нет, да, связи никакой. Вот, ну, еще раз скажу вам, что зрителям АТР, что мы хотим, конечно, вас сильно поблагодарить, и благодарим вас каждый день, не только на экране, но и между собой в разговорах, потому что ну, вы — это мы на самом деле. И если бы не вы, то нас бы, конечно, не было. Мы бы не смогли тут держаться столько времени, борясь с этой такой страшной бюрократической машиной, которая не учитывает некоторых вещей, ключевых для государства, для продвижения нашей политики, для восстановления целостности страны. И иногда, вот как Мирослава сказала, шаг вперед, 2 шага назад, или 2 шага вперед, шаг назад. И вот это, конечно, сильно мешает в любых сферах, включая и медиа, когда ты что-то делаешь, у тебя начинает получаться, ты все делаешь хорошо, да, потом какую-то искусственную проблему создают, и все это откатывается опять. И потом ты опять начинаешь формировать то, чем ты занимался, восстанавливать опять вещание, потом опять что-нибудь произойдет. Еще я вот надеюсь, что когда-нибудь все-таки свершится такая история, что мыслить наши законодатели и другие политики будут государственными какими-то категориями, и выполнит, наконец, то, что написано в резолюции по ассоциации Украины с ЕС, 60-й статье, где написано, что власть Украины обязана, как это там сказано, выработать четкий механизм підтримки технічної і фінансової телеканала АТР. Действующий четкий механизм. И вот это скакание. Сегодня такие правила, завтра такие, послезавтра чиновник сменился, потом еще кто-то сменился. Это не государственная история, это история не про подход. Вот, а давайте. Вот Мирослава вернулась. У нас 2 минуты до конца эфира, как в хоккее. Будем доигрывать в последние 2 минуты. Да, но я сразу говорю, один вопрос в продолжение. Ну, тот вопрос, который вы недоответили, да? Способна ли эта администрация наших вот этих разгильдяев с разными лицами прикрутить? Ви знаєте, ніхто не буде прикручувати нічого. Я вам чесно скажу, мається на увазі, що з точки зору того, що насправді це робота українського народу і українського виборця вимагати відповідальності від власної влади. Сполучені Штати можуть сприяти, можуть допомогти. Ви знаєте, наскільки багато фінансів вливається в Україну, і експортної допомоги вливається в Україну. Підтримка існує тут. Але ніхто з американської адміністрації не буде впливати на політичний чи якийсь інший процес в Україні. Американці будуть вимагати реформ, американці будуть вимагати відповідальності за ті зобов'язання, які Україна на себе взяла, не лише перед міжнародною спільнотою, зокрема і перед американцями як такими. Америка буде допомагати Україні в боротьбі з російською агресією, тому що зрозуміло, що Україна зараз на передньому фронті цієї боротьби, і це в якійсь мірі навіть трохи рятує сьогодні, я б сказала, українську владу, тому що якщо б цього не було, якщо б зараз не були ці всі напруження на фронті, навряд чи би
потепліли так сильно швидко стосунки між адміністрацією у США і адміністрацією в Україні, тому що вимоги були зразу зафіксовані. Ви маєте провести антикорупційну реформу, ви маєте провести судову реформу, ви маєте виконати всі зобов'язання, які ви дали перед МВФ, ви маєте тобто всі ці пункти, які Україна зобов'язалася зробити, мають бути зроблені. Але коли настала криза, коли Путін пішов під кордони України, і тоді зрозуміли, що насправді ситуація набагато складніша, і треба зараз, знаєте, коли в тебе підставлено, знаєте, до голови револьвер, то тебе не питають, чому в тебе не зав'язані черевики. Америка решила, что надо звонить, надо разговаривать сейчас. Звичайно, да? звичайно. А вот звичайно. И совсем але Америка завжди каже, у вас є дві війни. І одна війна – це всередині України, яку щоб не вигравши цю війну, ви не зможете стати сильною державою. Спасибо большое, Мирослава Гангадзе. К сожалению, подходит к концу наш эфир. Сейчас новости на канале АТР. Спасибо, на связи, и жду вас в Киеве. Если будет возможность, действительно повидаемся, познакомимся. Спасибо всем, кто нас смотрел. Спасибо, смотрите АТР.